20 травня, субота. Як завжди в цю пору, черговий випуск «Жасмін Інформ» із підбіркою найсвіжіших новин із життя району. В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Шістнадцятого травня було проведено чергове засідання апаратної наради Жашківської райдержадміністрації. Про питання, що порушувалися під час зібрання, розповість Людмила Лотецька. Про декларування доходів одноосібниками поінформувала заступник начальника начальник Жашківського відділення Уманської об'єднаної державної податкової інспекції Марина Акулінічева. Станом на 4 травня Жашківським відділенням Уманської ОДПІ забезпечено прийом та внесення до податкового блоку декларацій про доходи громадян, отриманих ними протягом 2016 року в кількості 1787 штук, що на 66 більше, ніж за аналогічний період минулого року. Задекларований дохід склав 27 723 тисячі гривень, до сплати належить 2 796,8 тисяч гривень ПДФО. Темп росту до минулого року склав 152%. Додатково надійде до місцевого бюджету 958 тисяч гривень. ПДФО військового збору до сплати належить 373,7 тисячі гривень. Цього дня очільникам громад запропоновано взяти участь у конкурсі під назвою «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». У 2016 році відповідно конкурсної комісії було рекомендовано направити матеріали на прийняття участі у обласному конкурсі від Жашківського району «Село Соколівку». Село Соколівка здобула перше місце в обласному конкурсі і отримала певну фінансову підтримку до свого бюджету. Представлення, офіційне представлення за матеріалами вже обласної державної адміністрації, які будуть надані до районної державної адміністрації, потім буде офіційне представлення вже тут на апаратній нараді. Тому зараз поки що ми це питання залишаємо ще відкритим, але не доведеним до офіційного вручення даних матеріалів. Тому я наголосив би на тому, щоб всі населені пункти Жашківського району активно включилися у процес конкурсу. Ми офіційно його оголошуємо з сьогоднішнього дня. І, в принципі, конкурсна комісія буде займатися моніторингом благоустрою кожного населеного пункту поетапно на протязі періоду літнього, осіннього періоду. Ті матеріали, про які озвучила Олена Олександрівна, це невеликий і не дуже трудоміський такий тягар, який буде покладений на сільську голову для того, щоб можна було презентувати свій населений пункт. Тому не лякайтеся, ті довідки і ті характеристики повинні бути подані. Це питання не дуже важкі. Головне представити відео супровід або фотосупровід вашого населеного пункту. Але це також робота посильна. Я думаю, що переважна більшість сільських голів, які працювали в цьому напрямку, вони знають, що це за робота і наскільки вона посильна для сільської ради. Обговорювали в ході зібрання і стан підготовки до літнього відпочинку та оздоровлення дітей у 2017 році. Наразі ведуться пошуки додаткових джерел фінансування. На реалізацію заходів програми виділяються кошти із районного бюджету та залучається субвенція сільських рад, спонсорств і залучаються ще спонсорські кошти. Для фінансового забезпечення роботи пришкільних таборів у 2017 році відділом освіти зроблений розрахунок коштів в розрізі кожної школи, які потрібно залучити як субвенцію сільської та міської рад з розрахунку вартості харчування на одну дитину та доведено до відома голів сільських та міської ради. Передбачена вартість харчування за даними відділу освіти на одну дитину у міських школах 15 гривень, в сільських – 12 гривень. Для роботи пришкільних таборів передбачено в районному бюджеті 210 тисяч гривень та залучення субвенції сільських рад – 156,9 тисяч гривень. 453,8 тисяч гривень вже передбачено для роботи позаміського сезону дитячого здоровчого закладу «Джерельце». Всього 820,7 тисячі гривень. В ході своєї доповіді головний лікар комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги Жашківського району» Наталія Жуківська наголосила на тому, що жителі району мають можливість отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки». Програма «Доступні ліки» надає можливість кожному українцю отримати безкоштовно або з незначною доплатою ліки за трьома категоріями. Перше – серцево-судинні захворювання, друге – бронхіальна астма, третє – діабет другого типу.
Лікарські засоби відпускаються згідно реєстру лікарських засобів, вартість яких підлягає відшкодуванню, затверджений наказом МОЗ України номер 360 від 03.04.2017 року. Зараз така проблема виникла в тому, що зараз на базах немає тих багатьох тих ліків, які відповідають реєстру, який дав нам МОЗ. Але ми вчора, поспілкувавшись з аптекою, ми прийняли там таке рішення, щоб вони зараз активно більш включались і шукали ці ліки на інших аптечних базах, працювали із фірмами, тобто щоб ми зараз максимально могли забезпечити населення тими ліками, які передбачено відповідно реєстру МОЗ. По завершенні наради перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Барбаш надав ряд рекомендацій та доручень. Утилізація. 18 травня українці відзначали Всесвітній день вишиванки. За 11 років це свято припало до душі українцям та отримало поширення серед діаспори. Шаленої популярності набирає і вишита сорочка. Цьогоріч в Україні пройшов флешмоб «Вдягни вишиванку», до якого долучилася і Жашківська спеціалізована школа 1-3 ступенів номер 1. Тут організували парад вишиванок. Практично весь учнівський та педагогічний колектив вишукувався біля школи для спільного фото та гарного вишиваного настрою. Традиційно ми є такий вектор напрямок розвитку, це у нас патріотичне виховання. Ми цьому приділяємо велику увагу. Міжнародний день вишиванки проводиться в нас кожного року. Тобто в цьому році ми на нього відреагували парадом вишиванок, куди був запрошений міський голова, так він нас підтримав. І ми з ним працюємо в проєкті «Відкривай Україну». Тобто учнівське самоврядування тісно з ним працює. Він до нас відгукнувся, ми разом провели даний захід, за що йому дуже вдячні. Взяти участь в акції «Шкільна родина» запросила і міського голову Ігоря Цибруського. Він зауважує, що вишиту сорочку одягає вкрай рідко, але з глибоким осмисленням приналежності до української нації. Мені дуже радісно, що діти, особливо з першої школи, приймають участь у соціальному житті міста. І навіть вже є спроби створити виконавчий комітет, вони приходять до міської ради, спілкуються зі мною, пізнають Україну. Такий проєкт, вони беруть цьому участь, і я буду всіляко сприяти тому, щоб вони приймали цьому участь. І таким чином зростала їхня свідомість, і ми готували зміну собі, які вже навчаться чомусь більшому, прогресивному, передовому, європейському. Те, що в світі вже давно існує, вони в нас повернуться до нас в місто і будуть тут просувати. Ну, а на рахунок того вишиванки, ну, вишиванка, це я без перебільшення скажу, це святе, це наше національне, українське. І коли ми вдягаємо вишиванку, ну, мене особисто дуже багато на що наштовхує, на роздуми про те, що таке Україна, що у цих візерунках, вишиванках є. І це необхідно дітям прививати, щоб вони мали знати, що таке є Україна, і для чого вони живуть, і народились саме на цій землі, чи варто їм тут жити, чи варто її розвивати цю, чи взагалі звідси поїхати. Можливо, я говорю це глибоко, але діти повинні це розуміти, що життя з одного боку воно просте, проста штука, а з іншого боку це все-таки складні процеси. Людина має не просто проіснувати на цьому, а залишити після себе широку дорогу, проторену і слід, щоб люди сказали, дійсно, ця людина недаремно прожила своє життя і зробила дуже багато для людей. Тільки так Україна взагалі може жити, прогресувати, розвиватися. Щороку у третю неділю травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Тих, хто став вигнанцем у часи жорстких чисток, вшанували реквіємом і учасники заходу, що прийшов учора в Центральній районній бібліотеці. Як відомо, 2 червня 1937 року було прийнято постанову Політбюро ЦК ВППБ про антирадянські елементи, за яким вийшов наказ НКВС СССР номер 2044, що започаткував масові репресії. А на початку був лозунг, заклик «Железною рукою загоним чоловічество к щастю». Як сказала Ліна Костенко, «О Господі, прости нам цю ганьбу». Історії життя і смерті репресованих вражаюче гнітючі. Важко уявити, що і жителі Жашківщини потерпали від переслідувань у той час. Коли слідчі заарештовують людину, і от йому
його зараховують до якоїсь організації антирадянської. І отак видається, ну, до якої ж організації оце його записати? Шпигунська, контрреволюційна, польсько-диверсійна, ну яка ще? Ну давай, пиши, троцькістська організація, от слідчий пише. Тому я вам буду зачитувати тут деяких людей, до яких організацій вони належали в Жашківському районі. Мельник Давид Данилович працював майстром цеху на Жашківському цукровому заводі. І його зарахували до антирадянської польсько-шпигунської диверсійної організації. І йому поставили за звинувачення про те, що він забивав стружкою дифузори для того, щоб менше вироблялося цукрового соку для виробництва цукру. І його за це розстріляли. Наприклад, голову колгоспу «Перемога» села Побійна Мендзюка звинуватили в тому, що він був завербований до польської шпигунсько-диверсійної організації. І він зберігав в колгоспі, от коли провели перевірку, виявили, що в колгоспі зберігається 200 центнерів муки, 50 голів свиней і 120 голів корів. І все це голова колгоспу тримав для приходу польської армії. Ось такий диверсант. Його за це розстріляли. Загребельного Івана із Червоного кута в 1936 році пригадали, що він 4 роки тому зривав плани хлібозаготівлі. І його засудили до розстрілу. Ось я вибрав саме такі вражаючі моменти, вражаючі такі присуди, що, здається, здоровому глузду не піддається, як же ж так. Уявне якесь звинувачення, таке надумане звинувачення примушували людей до, навіть і до самогубства. Один із найтяжчих злочинів проти людства торкнувся цілих націй, зокрема і кримських татар. В ніч 17 на 18 травня у Криму до кожної хати кримського татарина заходять військові, наказують за 10, кому 10 хвилин дають час, кому не більше 30 хвилин, зібратися, взяти все необхідне і вирушати дорогу. Ну, везли їх ешелонами. Ось одна жінка розповідає, що, каже, моя мати почула, що сказали, що зібратися. Вона мене за руку взяла от, і веде до дверей. Але ж совісний був конвоїр. Він сказав, що вас не ведуть розстрілювати, вас ведуть на поїзд переселяти в інше місце. Так що візьміть саме необхідне. Що можна взяти саме необхідне із собою в дві руки? От та й брали. Залишили будинки, залишили продукти, продовольство, залишили все майно, яким користувалися ті переселенці, яких переселили із Росії. 186 тисяч було переселено із Криму населення, 183 тисячі. І переважно в Середню Азію і в Росію. Там теж треба було робочі руки. Але що головне, про що свідчать самі потім люди із Криму, що багато з них не доїжджало до місця призначення, тому що продуктів харчування вони багато з собою не могли взяти, не брали і не могли взяти. Так? От, і багато з них і загинуло. Репресії, переслідування, депортації, що стали невід'ємною складовою внутрішньої політики радянського режиму, знайшли своє відображення в мистецтві. Життя не налізав на ваш копил, ви чуєте, на цвинтарі ілюзії. Уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижає земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі і несамовиті, впадуть на душі пліснєві і ситі, і загойдають дерева на вітті, апостолів злочинства і облуд. Це Василь Симоненко.
збірка «Берег чекання», вперше видано в 65-му році у Нью-Йорку. Завдання цього дня скорботи, втім, як і майбутніх поколінь українців, не допустити в майбутньому подібні трагедії, що забрали життя у тисяч жертв. Знати про ці страшні сторінки історії потрібно, пам'ятати надважливо. А наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін Інформ». Ви, шановні глядачі, маєте змогу переглянути повторі у понеділок о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанії «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!